На зелений газон футбольного манежу тренувальною базою Придніпровську гравці СК «Дніпро-1» ступили із новими силами та з позитивним настроєм. Усі футболісти після зимової відпустки перебувають у доброму гуморі і налаштовані на серйозну роботу. Мотивація одна на всіх – довести усім свою конкурентоздатність та повернути втрачені позиції у чемпіонаті України. Ситуація складна для нас, але в той же час потрібно бути в настроєнні, щоб працювати з настроєнням. Потому что если мы будем посыпать голову пеплом, ну, лучше никому не будет. Все журналисты, все эксперты говорят, что у нас очень высокий потенциал в команде, поэтому я думаю, сейчас после сборов мы покажем, чего мы достойны. На канікулах тренерський штаб уважно розібрав по кісточках невдалу кінцівку першого кола національної першості і з'ясував причини нестабільної гри дніпровської команди. Перший період був вдалий, з хорошою грою, де команда показала, на що здатна і що можемо бути конкурентно здатні проти всіх команд у УПЛ. З моменту коронавірусу нам просто забракло ширини в складі і почалися погані результати, де ми не змогли знайти стабільність. До тренування основної команди приєдналася і група футболістів із молодіжного складу. Клубу сьогодні потрібні нові гравці, адже нещодавно «Дніпро-1» залишили досвідчені виконавці Дмитро Коркішко і Олексій Чичиков. Ті футболісти, які прийдуть, теж створять конкуренцію і сподіваємося, що підсилять команду. Вже 14 січня «Дніпро-1» вирушить на два тренувальні збори до Туреччини. Там, на футбольних полях Босфору, наша команда відточуватиме майстерність до 11 лютого і, зокрема, проведе 5 контрольних спарингів. За їхніми підсумками, тренери визначать основний кістяк команди. Адже незабаром – старт другої половини чемпіонату України. Бачу хороший настрій, бачу дисципліну, бачу відповідальність і думаю, що будемо готові за перший матч з Інгульцем. Якщо вдало буде, дай Бог, що все буде нормально, і той поштовх, і хороший настрій нам дасть силу на кубковий матч проти Олександрії. Хочемо зайти у фінал Кубка України, але дуже багато буде залежати від перших матчів. Наразі дніпровський клуб продовжує боротьбу на двох фронтах. Свій перший офіційний матч в новому сезоні підопічні Ігора Йовічевича проведуть 13 лютого. В рамках чемпіонату України вони вдома прийматимуть команду «Інгулець». А 3 березня в чвертьфіналі Кубку України СК «Дніпро-1» також на своїй арені протистоятиме спортклубу «Олександрія». В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».